Дишко трюсріме пада уж од вноці, претаргнув роботу у хотарох, также за жимське орanje поверх носцов за jarnju šatvu ostalo іще коло 2,5 тисячі гектарів. По словах Парастох, діж добре прийшов єшенським культурам, котрі за шати на коло 7 тисячі гектарів, але і за найхозацу jarnju šatvu. Як наглашив секретар Покринського секретаріату за поліпривреду, водопривреду і лісарство Вугра Доєвич з нагоди навщиви соту, Покринська влада до Шидянської поліпривреди у 2017 року уложила веце od 40 мільйонів динарів, 30 мільйонів поліпривредним реєстрованим маєтком за kanalsku mrežu, protiv kamencovu zaštitu, plasteniki, ali i za troški komasaciji u mesne zajednici Morović. A taka praksa bude predložena i u tim 2018 roku.